Ця сімейна драма, що розгорілася на Черкащині, просто шокувала жорстокістю. Чоловік нещадно катував дружину на очах трьох маленьких дітей. Це зараз 28-річна Ольга із Жашкова може самостійно ходити, а в перші дні після побиття на її тілі просто не було живого місця. У мене кров летіла із рота, із носа, я вже затилки майже не відчувала. Потім взяв на таком вугол ліжка виском і тако направляє на вугол ліжка, щоб виском. Він каже, я поховаю тебе. Як до смерті забити людину, Олег знає добре. Зараз йому 29, але ще підлітком він сів у в'язницю за вбивство. Цього разу зірвався ніби через ревнощі. Гуляла, пила. Це неодноразово було воно. Люди знають, бачать. Так. Ну, а цей раз просто як зірвався. Повертатися до нього Ольга боїться, а її мати разом із дітьми змушена переховуватися, бо чоловік навіть при свідках не соромиться грозити їм розправою. Адже сімейного тирана поліція не затримувала. Я заб'ю тебе, я заб'ю твою мать. Ну, я сяду тільки за вбивство. Я боюся навіть в лікарні спати, я боюся, що він зайде, він може вночі задушити подушкою. Не знають, де тепер житимуть і ось ці люди. Мешканців одразу двох багатоповерхівок у Сумах спіткала інша біда – навмисні вибухи, які влаштували їхні ж сусіди. Слышали взрив. Подкинуло аж на метр на кроваті. Я думав, що війна почалась. У будинку на Металургів рвонуло на 7-му поверсі. У стінах сусідніх з квартирою епіцентром осель наскрізні дірки. А завалене перекриття поховало під собою 64-річну жінку. Майже сотня людей серед морозної ночі опинилися просто неба. Вискочили, в чому було? Похватали, що було, і все. Мене гроші не взяли, не їсти ж не взяли, нічого не взяли, абсолютно. Власник квартири, де стався вибух із травмами та опіками у лікарні, слідчим зізнався, влаштував вибух навмисно, аби не ділити квартиру із дружиною. Посварився зі своєю дружиною, підійшов на кухню, відкрив газ, напустив газ у квартиру та підпалив цигарку, в результаті чого виник вибух. Ледь не поховав увесь під'їзд і власник цієї квартири. Ой, так рвануло і сразу дим, клубком угору пішов. Я спугалася, ужас. Швидка забирає 26-річного господаря та ще двох його сусідів, а правоохоронці впевнені, чоловік напустив у квартиру газ навмисно. Газовий шланг, який з'єднує кран подачі газу в квартиру з газовою плитою, був від'єднаний від крану. Жахливим початок року видався і на зазвичай спокійній столичній Русанівці. Тут у доволі фешенебельному мікрорайоні сталося зухвале вбивство. 40-річного бізнесмена-мільйонера Максима Мішалова впритул розстріляли біля під'їзду його ж будинку. Вбивця випустив у жертву 5 куль, одну в голову. Зі слів свідків, що у дворі будинку вони побачили двох чоловіків, які лаялися. Один із них тримав пістолет, з якого згодом зробив кілька пострілів, інший впав на землю в сніг. Максим Мішалов жив сам, бо нещодавно розлучився з дружиною. Сусіди розповідають, чоловік професійно займався пейнтболом, був привітним і спокійним, у будинку ні з ким не конфліктував. Ніяких угроз, ніяких слухав, нічого абсолютно. Але пригадують одну підозрілу деталь. За кілька днів до розстрілу хтось зірвав камеру спостереження, розташовану над входом у під'їзд. А в руці убитого мільйонера, кажуть сусіди, була розписка про 15 тисяч гривень боргу близької йому людини. Столична поліція ще шукає нічного вбивцю, от їхнім одеським колегам вдалося затримати іншого. Ось цей особливо небезпечний злочинець всередині грудня зухвало чкурнув просто з будівлі Київського суду. Вбивця втік, незважаючи на посилений конвой. Скільки тут працюю, це перший випадок такий, 93-го року. Василь Стрижка, 27 років, звинувачується у замаху на вбивство, зберіганні зброї та крадіжці. Після засідання охоронець вивів підсудного до конвойної кімнати. Стрижка втік, відпросившись у туалет. Тепер прокуратура з'ясовує, куди в цей час дивилися правоохоронці і хто у вбиральні сховав для спритного в'язня рятівну пилку. Була підпилена одна з решіток, прокуратурою міста зареєстровано провадження щодо дій працівників конвойної служби за статтею «Службова недбалість».
Велика риба на гачку Генпрокуратури. Звідки? Прямісінько з суду. Затримали арбітра в господарських справах Любомира Головатюка. Він начебто в обмін на 16 тисяч доларів обіцяв винести потрібний вердикт для однієї фірми. Кайданки на суддівські білі руки надягли під час передачі другого грошового траншу – 10 тисяч доларів. Утім, за грати суддя так і не сів. Його випустили під заставу у 293 тисячі гривень.